У нас буде три виходи. Перший вихід – це в коктейльних платях, другий вихід – у купальниках. Ну і все це докупи, так можна сказати, разом взяти, вони вибирають вже вісьмох дівчат. І вже на самому фіналі це ми виходимо в вечірних платях, останній вихід. Нам будуть задавати, так би мовити, інтелектуальні питання. Я настроєна особисто на перемогу, тому що я насправді хочу перемогти. Для мене це дуже важливо. І я насправді хочу і свою країну в майбутньому представити на вищому рівні. Я і хочу насправді виграти місцесвіт. І тому я вже одразу йшла з таким конкретним завданням для себе виграти міс Україна.